У мене в дитини тої неділі, того тижня щось таке сталося. І неї, сама не зрозуміла, що то таке. Було дуже сильна гарячка під 40. В неї була сильна рвота, і то такими в великих кількостях, що я собі просто ради не давала, я не встигала. І понос, і дуже багато всього симптомів, і в неї тіло було бездиханне. Вона навіть не мала сили повіки тримати, вона отак тримала. Вона не рухалась, ні їла, вона не їла пару днів, навіть їй важко було дихати. Я навіть не бачила, як дитина дихає, але я знала, що я маю робити, і я знала, що Настя є зцілена в ім'я Ісуса Христа, я наказала піти тій немочі, рвоті теж наказала припинитись, все прогнала, всі симптоми, славила Бога, але я не бачила такого зразу покращення, і сатана починає мені кидати такі атаки сильні, і я зрозуміла, що дитина то тільки предлог, а щоб мене побороти, такий відволікаючий маневр. Він почав мені кидати: от що ти за мама, подивись на свою дитину, твоя дитина така немічна, роби щось, що ти сидиш, і так далі. І мені довелося, знаєте що, брати Слово Боже, і я навіть не бачила слова. Я не могла зрозуміти, мені було важко читати, я просто читала вголос біля дитини і вибивала то все сміття, що він мені сіяв в голову Словом Божим. Хоча я навіть не чула, я просто читала, щоб ті думки прогнати. Але все одно в мене був мир і спокій, але він його захотів красти. І от таким чином мене розтоптати через мою дитину. І в мене все одно потім почала з'являтися тривога, тому що я покращення не бачила. Я подзвонила до сестри, до сестри Наді, до Анастасії, які мене підтримували. Настя, взагалі дуже тобі дякую, що вона майже цілий день зі мною говорила про Ісуса. В той час таке було протистояння спільне, і ми молились, дитині краще стало, дитинка вже сіла, але то буквально пару хвилин їй хватило сил, вона знов злягла. І коли ми ще раз помолились, це було два дня, з 27-го, 29-го числа, вона в 5-й ранку проснулася, говорила, бавилася, просила їсти, повзала, кричала, все, що вона завжди робить. Зцілена повністю в ім'я Ісуса Христа. І то знаєте, як справді, як сам Ісус мене розбудив і сказав: дивись, твоя дитина зцілена. Що хочу сказати, що то чоловік, які зміни, бо чоловік, він дуже любить лікуватися, а то, що дитина, він теж переживає по-своєму. І він мені не сказав ні разу: давай швидку викликати, хоча він бачив її стан, давай швидку відкликати, давай таблетки. Він вже знав, розумієте, як воно все міняється в сім'ї, з себе, справді починає з себе. І чоловік бачить, бо він ще не прийшов до Ісуса Христа. Він ще поки що та в дорозі, і він бачить не просто слово, що я, а він бачить дію Божу. Він бачив, що Ісус цілив Настю. Він спокійно пішов на роботу. Я його відправила спокійно на роботу. І він дзвонив, як Настя, і Насті краще було. І він бачив, що Ісус цілив, і він теж сказав: слава Богу, що Ісус цілив нашу доню. І ще хочу сказати, що недавно теж йому стало дуже погано. А він після того, було в нього вже зцілення від гайморито, я свідчила, що він хотів, дозволяв за нього молитися, а останнім часом щось таке було стало, що він мені різко відмовляв. Він казав: ні, я не хочу, щоб ти за мене молив, я не хочу. І втікав. І коли йому дуже погано було на роботі, він дзвонив, його боліла голова, тошнило, зуб, шлунок, все на купу. Йшли оті атаки такі. Я кажу: давай, Ром, я за тебе помолюся. І він сказав: добре, молися. Я помолилась по телефону, потім йому передзвонила, він сказав: не знаю, чи йому погано, то вже плюс цілення пішло. Потім ще раз передзвонила, сказав: трошки легше. І коли він приїхав додому після роботи, я знову помолилася, і через 20 хвилин немочі не було. А я ще питала
А що тобі на вечерю приготувати? Я нічого не буду їсти, бо мені дуже погано. І кажу, ти будеш їсти і з'їж все, що я приготую в ім'я Ісуса Христа. І так і відбулося. Він приїхав, неміч пішла в ім'я Ісуса Христа. Він поїв, пославив Бога, прославив. І я дуже дякую Ісусу Христу за то.